Ми перебуваємо на відремонтованій вулиці Кузнечній у місті Суми, адже саме так зазначено у листі Сумської міської ради. 29 травня 2015 року міський голова Сум Олександр Лисенко повідомив, що міська влада планує здійснити ремонт вулиці Кузнечної. Жукова планується, от кажуть про Кузнечну, Кузнечна зроблена. Аби дізнатися стан виконання обіцянки, «Слово і діло» 12 листопада 2015 року направила запит до Сумської міської ради. І вже 24-го ми отримали відповідь. Управлінням капітального будівництва та дорожнього господарства проведено поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Кузнечна. Виконання зазначених робіт завершено в серпні. Спираючись на інформацію, зазначену у листі Сумської міської ради, ми дали цій обіцянці статус виконаної. Та виходячи з того, що ми тут побачили, вулиця Кузнечна в жахливому стані, ніякого ремонту тут не відбувалося. Обіцянка Олександра Лисенка не виконана. Та хотілося б дізнатися, чому Сумська міська рада у своїх листах подає недостовірну інформацію.